Вони готові ділитись творчим натхненням з вінничанами, заряджати позитивом, можливістю розвантажитись і створити ексклюзивну річ для свого гардеробу. Мова про співорганізаторок проєкту «Творче тренування», фітнес-тренерку Марію Гройсман та художницю Долю. Про їх творчий тандем і поговоримо сьогодні в студії. Долю, вітаю вас. Доброго дня, Ірина. Проєкт «Творче тренування». Чим малюватимете і чи є вже заявки на нього? Заявок досить багато. Просимо усіх охочих реєструватися завчасно. Це дуже важливо, аби ми змогли приділити час кожному гостю і розрахувати якраз такі матеріали та проговорити, на чому, на якій фактурі, на яких тканинах працюватимемо. Фарби акрилові, а тканина – це творчий паліт кожного нашого гостя. Я знаю про худі, про сукні. На чому ще хочуть малювати вінничани? На джинсовках, тому що зараз весна, це актуальний одяг. Чи вибрали вже локацію, де саме проводити майстер-клас? Майстер-клас буде проходити в спорткомплексі або на рівні неба. Що означає на рівні неба? На відкритій площадці. Якщо нам дозволятиме погода. На покрівлі спорткомплексу, я так зрозуміла, так? Так, все правильно. А якщо такий дощовий день, як сьогодні, то ми будемо у світлій просторій залі. Якщо, приміром, людина не вміє малювати, чи може вона прийти і що вона зможе взагалі намалювати на своїй такій ковтинці, приміром? Я вам скажу по секрету, що усі люди вміють малювати. Просто дехто про це не здогадується, не знає і ніколи не пробував розвивати свій талант. Талант у кожного є, і тому запрошуємо якраз таки тих, хто боїться. А це наші найулюбленіші гості. Ми повіримо в свої сили і зробимо той розпис, який бажає кожен. Що у вас намальовано? Я бачу, ви сьогодні в такій кофтинці красиві. Так, разом із Марією ми створювали дизайн цієї кофти, намальований птах. Я дозволю кожному глядачу обрати, який же ж це птах, або сокіл, або орел. Для мене це вільний політ нового рівня, попри усі перешкоди. Що можна намалювати на своєму одязі? Це буде ескіз, чи це людина сама від початку і до кінця малюватиме? Так, кожен учасник приходить на творче тренування із своїм задумом. Ми працюємо індивідуально. І під час нашої зустрічі ми пропрацьовуємо ескіз з кожним, тоді наносимо його на одяг і розмальовуємо. Як навчитись не боятись проявити себе? От ви кажете, що в кожному є талант. От так. Як переконати себе, що в мене таки є талант, я таки хочу прийти і навчитись малювати? Ви знаєте, це переконання, воно правильно в обидві боки. Можна в собі сумніватися, це нормально, це природньо. А можна вірити в себе, і ти просто обираєш ту або іншу позицію. Тому на нашому творчому малюванні ви приходите і розправляєте крила. Так само, як і птах на моєму худі. Одразу ж можна одягнути і піти у цій ковтинці, чи ні? Як це все відбувається? Ми працюватимемо 3 години. Малюватимемо від початку і до завершення твору. Далі ваш одяг залишається в спорткомплексі для того, щоб я його висушила, далі доглянула, нанесла лак, перевірила, чи підсохли всі фарби, контури, резерви. А тоді в красивій упаковці заношу знову ж таки в спорткомплекс. І кожен гість у зручний для себе час може завітати знову, забрати річ і записатися знову на творче тренування. Чи довго може служити така річ? Багато що залежить від догляду. Якщо ви обираєте делікатне прання, якщо ви прасуєте з зворотнього боку, то так, річ прослужить довгі роки. Тому це буде проговорюватися. І ще декілька секретів від майстра також отримують наші учасники. Чому так важливо прийти і емоційно, можливо, розвантажитись, можливо, зарядитись? Це актуально нам сьогодні для усіх, хто
проживає в Україні, для усіх, кому актуальний теперішній час, хто в курсі новин, хто переживає і підтримує наше ЗСУ. Тому розвантажитися і знову ж таки наповнитися, саме на це направлена наша зустріч. Така зустріч загальна, вона надихає, от що ти не один малюєш, а в творчому колективі. Так, і надихає, і наповнює, і згуртовує, і з'являються нові знайомства, нові друзі, і нові можливості, і знову ж таки віра в себе, переконання, що ти можеш. Так. Що даватиме під час такого майстер-класу Марія, а що ви? Які функції у кожної? Марія надає перш за все локацію. І мотивацію, я так чула. Вона казала, будете малювати. Так, будемо малювати, будемо проговорювати про зв'язок творчості і спорту, а саме пілатесу. Тому що саме от це спортивне направлення про те, що баланс зовні залежить від гармонії всередини. А я відповідатиму за творчу частину. І от в такому спортивно-художньому тандемі ми і проведемо нашу зустріч. Кому варто прийти? Це діти, це дорослі. От кому варто прийти? По-перше, бажаючим. Тому що ми працюватимемо з натхненням, ми працюватимемо от таким з світлим прагненням цей день запам'ятати і от одягаючи річ, згадувати нашу зустріч, те, що було проговорено, те, що було відчуто. І діти, і дорослі можуть записуватися. Найбільша наша от увага тим, хто говорить, я не вмію малювати. Ми запрошуємо таких гостей з там щирими обіймами. Коли ви малювали ось цю ковтиночку, я чула, Марія казала там про натхнення, про жіночність. Як малюнок може заряджати річ? Малюнок створюється от від початку задуму, від ідеї. І в процесі виконання з кожною вашою думкою лягає кожний штрих. І тому так важливо, що ви привносите в свій образ. І саме тому так, от налаштування думок себе, як це впливає на власний стан і на стан оточуючих, проговорюватимемо і так і пропрацьовуватимемо. Чому для вас важлива у своєму проєкті благодійна складова? Тому що все, що зараз ми робимо, стоїмо в студії, говоримо, я працюю художньо, Марія спортивно, ми маємо завдяки тому, що сміливі і доблесні воїни ЗСУ нас оберігають. Тому це першочергова складова нашої зустрічі. Такі наповнені, заряжені гості можуть зробити донат, який направляється в одне із відділень вінницьких лікарень, в якому проходять реабілітацію військові з усіх куточків України. Ви вже знаєте потребу цього відділення, так? Так, ми знаємо потребу і якраз таки будемо дуже старатися, аби допомогти якнайбільше. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову і за те, що допомагаєте нашим військовим. Дякую. В студії телеканалу «Віта» ми говорили із художницею Долею про творчість та необхідність кожному підтримувати військових. Цю розмову потім можна буде подивитись у наших соцмережах. Ну а ми продовжуємо.